На календарі 17 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 30 хвилин. Захід очікується о 19 годині 2 хвилини. Тривалість дня 12 годин 32 хвилини. Місяць у Скорпіоні. Іде п'ята місячна доба. За народним календарем 17 вересня відзначається День пам'яті ікони Божої Матері – Неопалима Купина. Цього дня наші пращури слідкували за воронами. Якщо ці птахи сідають головами у різні сторони, день буде безвітряним, а якщо в одну і якнайближче до стовбура дерева, чекайте вітру. А ось якою буде погода 17 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 17 вересня 2015 року у Миколаєві та області ясні день та вечір прийдуть на зміну похмурому ранку. Без опадів. Вітер східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 765 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 34%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 13, плюс 18, а в день плюс 18, плюс 26 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 12, а в день плюс 25 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Запитайте себе, чи потрібно вам те, чого ви наскільки відчайдушно намагаєтесь досягти. Можливо, ви робите марні зусилля. Тілець. Сьогоднішній день надасть вам можливість бути безтурботним і додасть пару-трійку приводів для радості. Однак обов'язками все-таки нехтувати не слід. Близнюки. Сьогодні ви будете надзвичайно переконливі і зможете підняти оточуючих на будь-які справи. Залишається сподіватися, що ця обставина ніяк не вплине на чистоту ваших помислів. Раки. Сьогодні ви скажете щось, не подумавши, проте не поспішайте шкодувати про свої слова. Як не дивно, ви опинитесь абсолютно праві. Лев. Сьогодні вас можуть завантажити проблемами, які до ваших справ ніякого відношення не мають. Постарайтесь не попастись на цю вудку і, наскільки б вам ніякого не було, поцікавтесь, що, власне, ви будете з цього мати. Діва. Якби можна було знімати ті картини, які проносяться у вашій уяві, Голлівуд давно прозорився. Перешкоджати фантазіям сьогоднішній день навряд чи зможе, та й присвятити свій час якимсь серйозним речам вам не вдасться, тож насолоджуйтесь відпочинком. Терези. Сьогодні вам обов'язково потрібно провести хоча б кілька хвилин у спілкуванні з природою. Так усі турботи відійдуть на другий план. Проте ділові питання все ж таки доведеться вирішувати. Скорпіон. Якщо ви мали необережність нещодавно про когось попліткувати, сьогодні краще носа з хати не показувати. І вже точно варто уникати зустрічі з цією людиною. Вона може пред'явити вам свої претензії. Стрілець. Сьогодні ви будете господарем становища, ви отримаєте саме те, що хочете і тоді, коли цього бажаєте. Намагайтеся вселити повагу до себе якомога більшій кількості людей. Козиріг. Сьогодні ви будете бачити і чути тільки те, що хотіли б. Це, звичайно, добре, але до вечора краще повернутися в реальний світ. Водолій. Сьогодні ви будете розсудливі і практичні. Не варто бути настільки старанним. Згадайте про радощі життя. Риби. Чим менше ви сьогодні будете наполягати на дотриманні формальностей, тим більше несподівані речі зможуть здійснитися на ваших очах і з вашою участю. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!